Вітаю вас, шановні глядачі, слухачі, читачі. Сьогодні вперше я зустрічаюся з вами в такому форматі. «Укрінформ» не стоїть на місці, розвивається. Намагаємося шукати нові, цікаві, перш за все, для вас форми. Отже, мені запропонували поговорити з вами на тему «Глобальний південь». Що це таке, як з цим жити і куди рухатись далі? Коли я готувався до цієї зустрічі з вами, я почав було дивитись джерела, статті, публікації на цю тему, але майже одразу відклав це, оскільки я бачив, як на очах розповзається виступ, який має бути стислим і динамічним до майже академічної лекції. Отже, коротко, і буду сподіватися, що по суті, про головне. І почну з того, що скажу вам, глобального півдня не існує. З такого нестандартного, я б сказав, висловлювання, я хотів би почати цю розмову і спробувати, якщо не переконати вас в цьому, то хоча б змусити задуматись, а що за цим стоїть. Що ми маємо на увазі, коли оперуємо таким глобальним поняттям і таким визначенням, як глобальний південь. Давайте спробуємо почати з найпростішого. Найпростіше – це географія. Де провести цю межу, цей кордон між глобальним півднем і рештою? Що це таке? Де ця умовна лінія? Напевно, що якщо ми подивимось на глобус, то побачимо, що Землю ділить на дві частини екватор. Але якщо спробуємо порівняти чи накласти це на геополітичну ситуацію, чи навіть на географічну мапу світу, то побачимо, що так не буде. Не виходить у нас глобального півдня. Бо залишаються за цими межами такі великі країни, як Китай, Індія, багато інших. Тож доведеться цю лінію посунути вище. Добре, давайте посунемо до Середземного моря. І що тоді побачимо? Побачимо, що, окей, вся Європа потрапляє. Далі треба цю лінію розгортати на північ, охоплювати Російську Федерацію, Китай, Індію і тягнути аж на далекий схід, де різко опускати вниз, оминаючи Японію і захоплюючи Австралію. Тобто не дуже виходить з географією, і південь у нас розповзається. А ще залишається таке питання, а де Мексика? Нібито в Північній Америці, а чи входить вона в південь, чи ні? Не працює. Подивимось, що по інший бік цієї умовної лінії. Там ми побачимо Європейський Союз, а якщо додамо Швейцарію та всі європейські країни, члени НАТО, а також країни-кандидати на членство в Європейському Союзі, то побачимо фактично всю Європу, крім Білорусі, а далі протягнемо трансатлантичну лінію до Північної Америки, Сполучених Штатів і Канади. Отже, у нас вийшли дві нерівномірні частини. І географічно це не дуже відповідає тому поняттю, про яке сьогодні говоримо. Може, тоді справа в економіці, і треба подивитись на економічний розподіл на ці дві великі частини. Теж не дуже виходить. Ну, наприклад, візьмемо найбільш показові приклади. Група 20. Це 20 найбільш розвинених країн світу. Хто туди входить, крім країн групи 7, провідних економік світу та Європейського Союзу, ми побачимо там Аргентину, Бразилію, Мексику, Індію, Китай, Індонезію, Південну Корею, Південно-Африканську Республіку, Саудівську Аравію, Туреччину та, знову ж таки, Російську Федерацію. Це велика, так звана, або точніше, правильніше, група 20. Ми бачимо, що більшу частину цієї групи складають саме ті країни, ті держави, які логічно відносити до цього самого глобального півдня,
але вони є серед провідних економік світу. Отже, економіка теж не працює. Що залишається? Може, політика? Але Південь охоплює майже весь спектр можливих і неможливих політичних режимів. Від демократичної Індії до військових хунт в деяких державах Африки. Теж нема спільного знаменника, який би дозволив нам говорити, окей, оце глобальний Південь. Нема. Тоді що залишається? Залишається шукати витоки цього поняття і його існування в сьогоднішньому політичному житті, в минулому. І ми його дійсно там знаходимо. Це виявляється, як можна побачити, залишки успадковані ще з часів Холодної війни, коли світ ділився на два блоки. Розвинутий Захід, соціалістичний табір і так званий Третій світ. От умовний Третій світ умовно можна було б порівняти з умовним глобальним Півднем. Але це теж не так, тому що Третій світ спочатку з питань політичної коректності трансформувався в менш розвинені країни світу, потім країни, що розвиваються, і нарешті трансформувалося це все поняття в глобальний Південь. Суті це не змінило. Ця група формувалася, так би мовити, за залишковим принципом. От є два полюси, і між ними є щось третє, щось велике, різноманітне і не дуже зрозуміле. З того часу розпався Радянський Союз. Зникло блокове протистояння. Рухнув Берлінський мур. СРСР повністю програв Холодну війну і припинив своє існування військовий блок, який мав назву Варшавський договір. Все це в минулому. Це все наслідки Холодної війни. А зараз ми живемо зовсім в іншу епоху, коли 21 століття вносить свої сюжети, свої розвитки, свої проблеми, свої виклики, з якими треба рахуватися і з якими треба далі продовжувати жити і будувати новий світовий порядок. Отже, виходить, ми зупинилися на тому, що глобальний Південь – це спадщина біполярного світу, того світу, який вже не існує. Але ж насправді країни, які пробують і зараз пробують об'єднати цим поняттям, вони є дуже різними. З якої б точки зору ми їх не розглядали. Що у них спільного? Це, мабуть, їхнє прагнення знайти своє місце у світі, знайти себе, знайти своє сучасне становище. І, що дуже важливо, всі вони хочуть бути почутими в цьому сьогоднішньому бурхливому світі. Вони хочуть, щоб їх почули з їхніми амбіціями, з їхньою історією, з їхнім рівнем розвитку, з їхніми залежностями від інших, з їхніми проблемами, прагненнями і бажаннями бути повноправними учасниками процесів світового розвитку. Зрозуміли прагнення, але всі вони різні і тому не дуже групуються. В умовах протистояння військових блоків ці країни знаходили можливість вже тоді шукати свої шляхи для вироблення спільних підходів, для пошуку того, що їх об'єднує, для того, щоб знайти оці самі спільні знаменники. Результатом таких пошуків став рух неприєднання. Рух неприєднання – це було перше утворення оцих самих країн спочатку Третього світу, а потім глобального Півдня, які хотіли знайти спільне, які хотіли відстоювати спільні цінності, які хотіли свої інтереси забезпечити у світі. Хто ініціював цю групу? Хто ініціював рух неприєднання? Ми бачимо дуже цікавий склад ініціаторів. Це Індія, це Єгипет, це Індонезія,
це Гана та Соціалістична Федеративна Республіка Югославія. Ще тоді, коли існував Варшавський пакт, Броз Тіто проводив окрему самостійну політику, і він також своєчасно зреагував на те, що велика кількість країн шукають себе. Отже, народився рух неприєднання. Цей рух працював не тільки поза межами міжнародних організацій, він також, що цілком логічно, почав діяти і в рамках найбільшої універсальної, єдиної універсальної організації – Організації Об'єднаних Націй. Саме на базі руху неприєднання, на базі його ідеології утворилося те, що існує і зараз, під назвою «Група 77» чи «Група 77». Це група країн, що не приєдналися, які сформували оце своє утворення на, в основному, економічних принципах. І основою цього об'єднання був захист власних економічних інтересів в сучасному світі. Треба сказати, що хоча традиційно назва «Група 77» зберігається, але цих членів вже 134. Вже 134. З загальної кількості членів ООН – 193. Тобто це значна кількість, велика кількість. Ці країни не обмежилися лише тим, що почали виробляти спільну позицію в рамках Організації Об'єднаних Націй. В різних частинах світу, в усіх практично, з'явилися регіональні та субрегіональні організації. Я їх тільки назву, оскільки домовлялося, що цей виступ буде коротким. Наприклад, це Африканська єдність. Туди входять всі країни Африки. Наприклад, це Меркосур – зона вільної торгівлі, яка охоплює 9 провідних країн Латинської Америки. Є Ліга Арабських Держав. В Південній Азії є АСЕАН, який об'єднує 10 країн регіону, причому дуже різних. Від Індонезії, де 273 мільйона, до держави Бруней, де менше півмільйона населення. В усіх країнах світу є такі об'єднання. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що інтереси у тих країн, які ми намагаємося об'єднати під назвою «Глобальний Південь», є дуже різні. Вони кристалізуються, вони оформлюються і трансформуються в такі різного роду об'єднання. Тепер подивимося, що відбувається зараз. Що таке боротьба, так звана боротьба за глобальний південь? Очевидно, під цим мається на увазі, перш за все, пошук великими гравцями, світовими, глобальними державами, пошук підтримки з боку максимально можливої кількості цих інших країн. Це в інтересах всіх. Знайти підтримку, знайти розуміння і забезпечити таку підтримку. В спрощеному вигляді це також інколи фігурує в політологічних текстах, замітках, інтерв'ю і так далі. Воно інколи представляється, це явище, як протистояння колективного Заходу проти глобального Півдня. Що теж не так, що не зовсім так, або інколи зовсім не так. Це не є протистоянням демократії проти прагматичних підходів. Набагато більші інтереси і набагато ширше коло тих впливів, на які їм треба розраховувати. Нарешті подивимось, що в цьому світі робить Україна. Де ми є відносно центрів сили і відносно того самого глобального Півдня. Ми зараз перебуваємо в епоху, коли руйнується старий світоустрій і починає формуватися новий світоустрій. Агресією Росії проти України все, що існувало після Холодної війни, а точніше, ще навіть після Другої світової війни, воно руйнується. Ми бачимо, що міжнародні організації не діють. Скільки разів збиралась Рада безпеки ООН з українського питання, скільки приймалося рішень на Генасамблеї, нічого
не змінюється. Я вже не кажу про ОБСЄ, яка має дбати про безпеку в Європі. Нема безпеки в Європі, є агресор і є війна на території України. Формується новий світоустрій. В цьому світоустрої поки що для нас найбільш важливим і головним є два центри. Центр свободи і демократії – це НАТО на чолі з Сполученими Штатами Америки, які захищають, підтримують Україну у своїй боротьбі за свободу і демократію. І це центр терористичних сил, центр агресії, який обмежений, але цей центр претендує на те, щоб залучити теж інших учасників. Це Росія, до якої приєдналися Іран та Північна Корея, а також ті країни, які голосують завжди в Організації Об'єднаних Націй на підтримку позиції Росії. Їх дуже мало, їх всього 7. Ясно, що цей центр існує в меншості. Наша задача – зробити так, щоб він взагалі був в ізоляції. А з іншого боку є оті країни, які не приєдналися і які знаходяться в пошуку між цими центрами. Де і куди спрямовані зусилля України? Передусім, ми маємо розширити коло друзів, коло тих держав, які формують альянс на підтримку свободи та захисту Європи. Цей центр чітко означений. І він базується на дуже показових і промовистих прикладах. Один з них, найбільш важливий, це контактна група з оборони України, так званий «Рамштайн». Відбулося вже 17 засідань «Рамштайну». З часу створення цього формату коло учасників розширилося з 40 до 49 країн. Давайте подивимось, хто там є. Там є Австралія і Нова Зеландія, постійні наші союзники. Але є також Південна Корея, є Ізраїль, є Йорданія, є Катар, є Кенія, є Ліберія, Марокко, Туніс, Австрія, Ірландія, Колумбія, Еквадор, Молдова. Країни з усіх континентів, з усіх частин світу, які входять до цього так званого глобального півдня. Вони вже з нами. Вони вже працюють з нами в Рамштайні. Подивимось на інший формат. Формула миру. Українська формула миру. Відбулося 3 міжнародні зустрічі високого рівня. В Копенгагені, в Джидді, це Саудівська Аравія, і на Мальті. На Мальті було вже 66 учасників. 66. Це означає, що половина з них – це представники того самого глобального півдня, якого нема, бо він не є єдиним. Частина з нього вже з нами. Якщо ми подивимося, скільки було учасників на зустрічі послів та представників посольств у Києві 1 грудня, то ця кількість взагалі вражає. Їх було 83. 83 держави прислали своїх представників на зустріч з формулою миру. Ми розширюємо коло друзів і коло підтримки. І ми бачимо, що ми маємо великий потенціал. В Організації Об'єднаних Націй Україну підтримала 141 держава, коли голосували резолюцію, так звану резолюцію миру. Це було 23 лютого цього року, в річницю війни. 141 держава. У формулі миру ми бачимо поки що 83. Оце наш резерв. Це наш потенціал, з яким треба працювати. І щоб досягти успіху на цьому шляху, ми маємо підходити індивідуально до кожної з цих країн. Нема загального глобального півдня. Є партнери, які вже з нами, або яких вже треба переводити на наш бік. І ми бачимо, як це треба робити. Власне, це нам показав президент Зеленський своїм нещодавнім візитом до Аргентини. Він провів кілька зустрічей з главами держав Латинської Америки. Ми бачимо також, що протягом тільки цього року міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба,
якщо я не помиляюсь, відвідав Африку тричі. Тричі він був в різних країнах Африки. Це свідчить про те, що ми над цим працюємо. Це дуже складна робота, це індивідуальна робота. Тому немає шаблонів, немає одного якогось лекала, є індивідуальний підхід і є великі зусилля, які ще треба докладати на цьому шляху. Сподіваюсь, що я вас переконав, що глобальний південь – це не однородна маса з невизначеними потребами і намірами. Нам треба завойовувати довіру нових і нових країн, представників цього великого сузір'я великих і маленьких країн, населених і не дуже населених, близьких і віддалених, самих різних. Нам треба, щоб вони нас підтримували і нам допомагали. На цьому дозвольте закінчити. Я вибачаюсь, якщо забрав більше вашого часу, ніж розраховувалось. Будемо чекати ваших коментарів. Будемо чекати також ваших пропозицій щодо тем, які б вам були цікаві, про що ви б хотіли почути, про що поговорити, на чому детальніше зупинитися. Дякую за увагу. До нових зустрічей. До побачення.